я абсолютно погоджуюсь і обома руками за, що недоторканність треба знімати з депутатів і суддів. І дуже добре, що Конституційний суд вже такий висновок дав. Ми зможемо на цій сесії ще прийняти цей законопроект за основу, щоб з вересня місяці повністю зняти, і щоб Генеральна прокуратура не переводила всі стрілки на депутатів. Бо виникає така ситуація, що завжди винні депутати. Прокуратура не може розслідувати, немає часу, хтось втік, тому... Дякую.